Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. Відсьогодні у відділеннях двох банків Тернополя після послаблення карантину почали приймати оплату за оформлення робочих віз. Про це нам повідомили працівники цих банків. За їхніми словами, через це біля банків утворилися черги. На вулиці Богдана Хмельницького під відділенням банку черга з 5 ранку. Список людей, які у черзі, веде Юрій Чупровський. Він приїхав із села Угринів Підгаєцького району. Чоловік каже, у списку понад 116 людей. Я приїхав сюди ще в 5 годин ранку. Стою, щоб проплатити чергу для того, щоб поїхати за кордон. Так як я в черзі 83-й, то я рахую, що ще мінімум треба 3-4 години. Люди приходять, записуються на чергу. Кожен собі записує. І просто, щоб люди не було стичок, підходить людина, фамілія є, черга. Будь ласка, щоб не було без черги, порядок мусить бути. Скільки у вашому списку зараз людей? 116. Біля відділення одного із банків на вулиці Руській 407 людей, які хочуть заплатити за оформлення робочих віз. Про це повідомила тернополянка Олександра Марків. Вона записує людей у черзі. Жінка каже, вона мати 5 дітей, 8 років працює за кордоном, 4 її дітей також працюють за кордоном, і цього разу туди хоче забрати ще свою 18-річну доньку. Стоїмо від 11 години вечора. Так. Так, цілу ніч люди тут сиділи, чекали, хто стояв, хто чекав. Різно було. Вчора зранку прийшли, банк сказав, що не приймають проплати. Хто розійшовся, хто по місті ходив, хто з районів, хто з сіл. І від 11 вечора приймали всі чергу. Від 9 години до 11 тільки 15 чоловік проплатило. А чому? А що тут можна знайти? Яка тут праця є, скажіть, будь ласка? За 5 тисяч, 4 заплатити за комуналку, 1000 на харчі. Проживете за 1000, не проживете. Нема чого тримати, смислу немає. Працівники банків ситуацію не коментували. Продовження цієї теми дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. У 4 жителів Тернополя підтвердили коронавірус за добу. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, серед хворих один медик, дітей немає. Володимир Паничев каже, загалом в Тернополі зареєстровано 118 випадків COVID-19, 89 людей уже одужали. За минулу добу нових випадків коронавірусної інфекції в інших районах області не було, каже Володимир Паничев. Ситуація в області лишається сталою, тобто найвищі показники захворюваності були зареєстровані в Монастирському районі 733,6, в Кременецькому 591,6, в Шумському 430,6 випадків на 100 тисяч населення. Загальна кількість хворих в абсолютних числах найвищою є в Кременецькому районі 397 випадків, в Монастирському районі 194 випадки, в Шумському районі 142 випадки. Загалом у Тернопільській області працівники обласного лабораторного центру зробили 13 200 тестів методом полімеразно-ланцюгової реакції, каже Володимир Паничев. За його словами, в області від COVID-19 одужала 921 людина, померли через ускладнення від коронавірусу 26 людей. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Як сказав Володимир Паничев, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі 397, і найменше випадків COVID-19 було зареєстровано у Бережанському та Зборівському районах по 3 людей. На сьогодні усі вони здорові, каже Володимир Паничев. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 328 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 24 340 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 10 078 пацієнтів уже одужали, померли 727 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили у кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 3410. Далі йде місто Київ – 3071 випадок. І на третьому місці Рівненська область – 1823 випадки. Тернопільщина сьогодні на 8-му місці. У нас 1180 випадків, найменше – у Луганській області 47 випадків COVID-19. Це дані із підконтрольної Україні території.
І наразі це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.